Містере, доброго дня. Я вітаю вас дуже важливою перемогою. Сьогодні ми побачили зовсім інший Шахтар, ніж в минулих матчах. Впевнений, мотивований. От яка робота над помилками була зроблена після минулих матчів? І от в цілому ваш коментар по сьогоднішньому матчу. Та, в принципі, сьогодні заслужили повністю. Обіграти хорошого опонента. З повагою підійшли до цього матчу, бо знаючи, що він результативно була найкраща команда в другому турі. Всі перемоги, крім одне, проти Кривбаса, що загубили очки. І це для нас була велика спокуса показати себе, що ми можемо зіграти краще за них. І це був виклик. Це був командний виклик, що ми, на що ми здатні. Бо наша мрія є велика. Це є битва за чемпіонство, і ми сьогодні мали грати по-чемпіонськи. По-іншому не було ніяк. Звичайно, що результат Дніпра до матчу нам допомогло в емоціях. Так само, можливо, і заважало у попередніх матчах, бо вони грали завжди перед нами і забивають в останніх секундах. А футбол – це гра емоцій, ви знаєте, це ми люди теж деколи може вплинути на свою ігру. І відповідає, що не маєш ціну на помилку. Тут сьогодні закрили тактично, так, як вчора, і цілий тиждень працювали на тренування. Закрили у їхню розвідку атаки дуже плідно і Брашка, і Батагова, які являються дуже, дуже хорошим пасом. І після нашої втрати м'яча дуже хорошо діяли, агресивно, інтенсивно, концентровано, щоб їхній перехідний момент не був відомий через Русина, через Антюха, через Вантюк. А вони відомі по цій контратації, найкраще в Україні. І сьогодні можемо сказати, що їх лишили без моменту, і це є знак, що команда була концентрована, а коли ми так концентровано граємо, думаємо, що можемо перемогти будь-кого у чемпіонаті. Кевін Келсі знову додав вогню. Чи був у вас колись джокер краще, ніж Келсі? Та, звичайно, що так ефективний не було і через такі відповідальні матчі, що які мусимо сказати, що він молодий пацан, який прийшов із іншої культури, іншого чемпіонату, інших вимог. І поки він не зловить те, що я хочу, і тренерський штаб, і футболісти, які вимагають на самому полі. Ну, звичайно, що треба перейти через ігри, але те, що він має, той гол і ту обезбашеність, той спортивну якийсь злость, це нам приносить користь. І на даний момент, можливо, краще як джокер виходить, ніж коли спочатку, коли відчуває мандраж і ще не може контролювати свої емоції, бо дійсно досвід попередній нема. Але все одно такі футболісти, типу Топало, типу Назаріна, Джурасик, вони всі нам дають потрохи ту позицію, ту заміну, яка команді треба, віддихати, віддихнути. От ми команда, яка найбільше забиває через футболістів, які виходять на заміну. Плюс асист, плюс пас, це показує, що команда дихає як один, і мене це тішить як тренер. Прослідкувати сьогодні, продовж вечері, але вже завтра, і думаю, що сьогодні вже до десерта, я думаю, вже починається адреналін зростати, і познаємо, що один крок лишився у Львові проти Дніпра, показати, що ми дійсно хочемо і бажаємо виграти чемпіонство. Ось, до речі, про один крок. Якого воно морально бути за один крок від чемпіонства, от особисто вам, молодим гравцям? Та, звичайно, що це перший раз. Я не раз говорив, коли ми проходили. Це перший раз, що ми відчуваємо цей тиск. І це з одного боку дуже добре, а з одного боку дійсно, що деколи є так тягар великий, бо не можеш зловити досвід в минулому, коли ти то не проходив, да? І ти шукаєш свій шлях. І по тому шляху десь можеш і помилитися, десь можеш і пасти. Але треба зрозуміти, як не проблема, як проблему, а як подарунок самому собі, що через проблему можеш вирости, будеш ще креативніший, будеш ще концентрованіший і виснажиш себе в повністю свій потенціал. Я думаю, що проблем, а це ті матчі відповідальні, де ліміт зашкалюєш, це дають виснажувати від тебе максимум. Сьогодні вийшов той максимум, бо це є чисто лобова чемпіонська гра проти команди, яка, якщо б сьогодні виграла, то дійсно попадає в ту саму кандидату за чемпіонство. Так що ми сьогодні зіграли найкращу гру, можливо, у цьому чемпіонату, у найважливішому моменті. І останнє запитання. Чи влаштує вас як тренера нічия з Дніпром? Чи все ж таки будете налаштовувати команду на переможний рахунок у більшості?
знаєте, я не знаю грати на нічийку. Якщо вона відбудеться, то і нам принесе користь, то звичайно, що обома руками ми зловимо то і будемо щасливі. Але мусимо мати переможний менталітет, мусимо тактично підготувати команду, відновити фізично, бо є пару футболістів, бачив, що закінчили матч з проблемами і подивимося через зараз пару днів, як відновитися. Але думаю, що команда буде готова до цього матчу, де хочемо тільки думати про перемогу. Як воно вийде, побачимо, але позитивні емоції є, відповідальність є адекватна, на рівні, і думаю, що ця команда прекрасно розуміє, наскільки є близько той останній крок до нашої мрії.